Коллеги, добрый день. Начинаем пресс-конференцию по поводу документального фильма «Бранси. Пленники». Мы сейчас его с вами смотрели. И у нас сегодня режиссер этого фильма Владимир Тихий. Добрый день. Добрый день. Ну и, собственно, конечно, давайте говорить о вашем фильме. Расскажите, пожалуйста, прежде всего о том, как много времени ушло на работу над этим кино. Ну, загалом півтора року. Саме з початку виникнення, в принципі, першої такої, скажімо, зйомки, яка стала початком цього фільму. Ось це була така конференція, яку зібрали вперше рідних Небесної Сотні, починаючи не тільки з тих, кого розстріляли 20 лютого, а починаючи з Жизнєвського і Нігаяна. Тобто вони зібрали всіх людей в одному місці. Це був будинок відпочинку в Пущі Водиці. Ось такий трохи, я б сказав, депресивного плану, такий радянський і напіврозвалений. Там насправді відбулася така дивна ситуація, коли раптом з'явився Максим Попов. Це така людина, яка, в принципі, теж фігурує в цих подіях 20 лютого. Вона була в Червоному Хресті, і, власне, вони йшли, ходили, виносили поранених, поки в них не підстрелили одного з їх саме медиків, парамедиків. І, власне, він такий затятий реконструктор. Ось і ця, я так розумію, історія зіграла свою роль, тому що він там з допомогою, знову ж таки, одного з батьків, батька Устима Голодняка, Володимира Голодняка, почав робити певну реконструкцію тих подій, спираючись на відео, фото, матеріали, які на той момент були доступні. Тобто він це змонтував, він зупиняв, там з'являлися стрілочки, де прізвища стояли людей, які там приймають участь якраз на цьому кадрі. Він розказував тому, що це от іде, от, наприклад, такий, то він несе пораненого, а вже ось бачите, через там 5-10 секунд вже його самого відтягують, тому що його тільки що підстрелили. Ну і, власне, це якби мені дуже стало цікаво саме цей момент такого, скажімо, громадського розслідування людей, які цим займаються. А саме вже харків'янин Олександр Клочко з'явився вже, коли Володимир Бондарчук, тобто син Сергія Бондарчука, одного із загиблих, він зателефонував і сказав, от я зараз буду зустрічатись з хлопцем, який став першим свідком. Причому він сам зголосився, не я шукав, тобто він побачив фотографію, побачив якби цього ж Володю, і сам йому написав листа, що от я от на цій фотографії, оце я от несу вашого батька. І ми зустрілись, Саня з'явився тоді в Києві вперше після Майдану, тобто він десь місяця-два якраз був відсутнім, може навіть більше, з метою записатися в добровольчий полк Донбас, який його не взяли, тому що сказали, що всіх вже записали, кого треба, а місць немає, але його там якісь там, як вони записували окремі списки, потім обіцяли, що зателефонують, не зателефонували. Ось. І коли ми з ним почали розмовляти, він... Я зацікавився, взагалі, от кого б він хотів би зустріти зараз, побачити там з цих хлопців, з якими тоді вони опинились в цей момент на Інститутській, в Жовтневому палаці. Він сказав, я хотів би зустріти от хлопця з того боку. Тобто, тому що якраз коли ми там бігли за ними, абсолютно навіть не розуміючи, що ми робимо, чому вони тікають, ми побігли, ми заскочили до цього палацу. Я, власне, тоді, вони розділилися, одна частина залишилась на першому поверсі, друга на другому поверсі. Вони прислідували двох ВВшників, які тікали саме з Майдану і рятувалися в цьому палаці. Він там затис одного з них в куточок і побачив раптом, коли почав з ним спілкуватися, що, в принципі, ця людина, в принципі, дуже схожа на нього. Він же такий змучений, чорний від сажі, абсолютно якби десь вік такий же, як і в нього, йому 19 років, цьому теж хлопці до років 19. І він сказав, я хотів би з ним зустрітися,
Ну, і, ну, просто спитати його, тому що він тоді його вмов віддати йому ці свій щит, дубця. Взагалі, отримав він покарання, що він відчував в той момент. Ну, взагалі, хто ця людина? А от скажіть, одразу запитання, я декілька думок знаю про те, що ті, хто вже дивилися фільм, вони кажуть, не зрозуміло, чи справжня ця зустріч була наприкінці фільму, чи це реконструкція, тому що там є такий ну, текст. Я б, чесно кажучи, ну як, я можу так... Це справжня? Ні, я можу сказати, але по суті все ж таки не є правильним, щоб про це писали, все ж таки, я думаю. Знаєте, все ж таки інтрига, очікування, що зараз ми побачимо героя, живого, да, цього хлопця з ВВ підрозділу, вона, мені здається, має все ж таки залишатися для глядача. Так що, як ми домовимося? Не будете писати про це, що там було і як там? Я обіцяю, не буду. От. Дивіться, ну насправді, ну як, в нас там була непроста, вибачте, історія з цими пошуками. Тому що це був кримський підрозділ, їх було там 6 підрозділів, які стояли з Криму саме там внутрішніх військ. Це були спецпідрозділи, це були, скажімо, ППСники. Ось, і ми почали наші пошуки вже, коли була відбулася анексія Криму, звідти вивели всіх хлопців, які знаходились, ну, ВВшники строкової служби. Там залишилась частина, до речі, яка була кримчани хлопці. Ну, але з нашого боку ми знали точно, що він якби є з Миколаївської області, селища Миколаївської області. І їх розформували. Тобто їх розподілили по всій Україні. Ну і ми почали шукати, тобто, користуючись там якимись зв'язками, там через те, що діставали якісь там оці списки призивників в певний рік, який там нам відповідав. Миколаївського воєнкомату. Окремо спілкувалися, знову ж таки, дуже непогано почалася нас співпраця саме з прес-службою Національної вже на той момент гвардії. І все йшло до того, що от-от-от ми його знайдемо. Ми врешті-врешті зрозуміли в певний момент, що все ж таки це не спецпризначення, а просто хлопець-ППСник, які люди, які по суті займаються тим, що вони там в Криму ходили там по містечку і там якби зберігали певний, ну як от. Не весь час же вони на Майдані стояли, тобто до цього вони сходили, просто там виконували функції таких міліціонерів. Ось. Але на той момент Полторак, який був головою Нацгвардії, пішов на підвищення і став міністром оборони України. Ну і жінка, яка тоді очолювала прес-службу, власне, його, вона теж з ним пішла на підвищення і стала вже очолювати прес-службу всієї армії нашої, а не тільки Нацгвардії. А на місце повернулася особистість, яка до цього була якраз головою прес-служби ще внутрішніх військ. І ця жінка почала робити все, щоб ми не змогли врешті-решт побачити, знайти конкретно нашого героя, тому що на той момент вже в нас так був такий потужний, скажімо так, матеріал, який ми назбирали, спілкуючись там з десятками саме хлопців внутрішніх військ, ось, які знаходились на Майдані, які там були навіть в Жовтневому, які там багато чого розказували саме. Ну, в першу чергу, нам було цікаво дізнатися, ну, справді, от, те, що схотів Саня, дізнатися конкретно от у цих хлопців, їх історії, що вони, як їх ставлення, їх, якби там, певною рефлексію з цього приводу, що відбулося на Майдані. Але конкретно цього пацана ми ну, от не знайшли на той момент. Ну і, власне, воно перейшло просто в якийсь певний фарс. Спочатку вона там більше місяця нам морочила голову з всякими листами, які ми мали узгоджувати в СБУ. І СБУ швидко це все узгоджувало, тому що якби не бачила в цьому жодної проблеми. А потім знову щось там казала, от ви неправильно там прізвище написали, от там звання неправильно поставили, там треба, щоб все було ж по формі, це ж армія. І взагалі, кого ви шукаєте? От ви пишете, що ми хочемо знаєте, поговорити з ВВшником. Мені напишіть конкретне прізвище цієї людини. От, власне, і ми організуємо вам. Ви ж не знаєте цього прізвища. Що... Ну, коротше, отакі бредні, але все одно ми якби, паралельно з цим спілкувалися з командирами частин. І навіть вирішили, що абсолютно так нахабно будемо це робити без її відома, тому що зрозуміло, що це вже гаплик, тому що їх вже почали демобілізувати. Ну і, по суті, все одно це перерив. Вона якось так, скажімо, контролювала цей процес через своїх підлеглих на... конкретно на місцях. Тобто, там, наприклад, ти дзвониш там,
солідній людині, вона там полковник, очолює частину, її підлеглих там, ну я не знаю, 1000-3, да, військових різних. І він тобі каже, да, в мене ось хлопці, ще там от майже 200 чоловік, от на плацу їх бачу. Я кажу, так вони завтра звільняються? Ні, то вони ще місяць буде, приїжджаєте, поспілкуєтесь, все нормально. І вже ми дзвонимо наступного дня, питаємо, ну от ми зараз приїдемо, там хто, ой, я помилився. Ви вже всіх звільнили, вже нікого немає. Це я просто щось. Я не бачив оці якісь там відомості. От зараз я подивився, всі вже звільнили, жодного хлопця не залишилось. Ну, ось десь таких в нас де відбулись такі певні ситуації, і по суті, часть шов, їх всіх позвільняли. Але, скажімо так, йшлося в принципі про те, щоб зробити. Все ж таки соціальне дослідження, а не просто знайти цю людину. І тому в нас, якби, от ми зробили таку третю історію, яка, в принципі, є таким збірним образом, який, власне, вже народився саме в Сашка, який він якби розказує, ми його якби от. Реалізуємо через анімацію. Дякую. Колеги, якщо є запитання, будь ласка, підіймайте руку і я дам мікрофон. А скажіть, а чому ви не показали спротив системи, яка не хотіла вам надати? Ну, це ж не журналістське розслідування, розумієте? Ми б дуже багато чого не показали, я вам можу сказати. Ну, не розказали швидше, розумієте? Тому що, в принципі, це документальний фільм. І, скажімо, той же Бубенчик, це не можна, звичайно, було там ще там півтора роки тому. Перша наша зустріч, одразу це все змонтувати, викласти, дивіться, що ми знайшли. Але по суті, ну якби це не є правильним, такі якісь, в принципі, досить з одного боку дуже, скажімо так, важливі і епохальні речі, як, наприклад, оці події ранку 20 лютого, подавати тільки в контексті, скажімо, такої. Шматочка інтерв'ю, я б сказав, шматочка такої інформації. Тобто, по суті, ми рік з ним провели, щоб все ж таки вибудувати певний образ і зрозуміти для себе в першу чергу, наскільки от він нам підходить. Тому що ми, в принципі, працювали з багатьма. Тобто ми працювали з адвокатами, ми працювали з батьками рідними загиблих, тобто в нас герої, ми знімали їх. Ми працювали з батьками, з батьком, вибачте, одного з беркутівців, тобто їздили, його знімали. Ми не знімали, але вже все було, йшло до того, щоб саме вже зробити інтерв'ю одного з цих саме хлопців штурмової роти Беркуту, який от тоді з'явився на Майдані, який був готовий, який був, в принципі, кінематографічна така якби особа досить підходяща, тобто він був відкритий, йому там теж не здоровий якийсь там дядько, а йому там 27 чи 25 років навіть було, Женя його звали, звуть, вибачте. І це, знову ж таки, це документальне кіно. Взяти просто йому і сказати, ми зараз тебе замилимо, змінимо голос, розкажи нам, це не наш метод. Тобто нам треба було знімати, хотілося зняти, як він живе, як вони тренуються зараз, після того, вже він перестав називатися Беркутом, хоча в них всюди в цих їх приміщення, воно просто там слава Беркуту, там дипломи, гербиці, всі вони якби в принципі вважають себе і далі Беркутом. Тобто, ну, щоб ми зрозуміли, побачили цю людину. Ну і по суті, от поки ці всі рішення робилися через Авакова, ну, особисто я його там ловив на якихось таких випадкових зустрічах і просто там за горло чіплявся, казав, от ми робимо таке кіно, ми маємо розуміти, що відбулося, ми маємо зрозуміти саме через людей, які там були, не через якісь там, умовно кажучи, там журналістські статті аналітичні чи там політичні якісь там ці моменти, чи новини від прокурорів. Да, і врешті все воно рухалось. І тут от ще двох з цих підрозділів їх арештовують. І я набираю Женю один раз, другий день, третій. Врешті-решт я дзвоню його командирові, з яким ми дуже довго там розмовляли, який став замість садовника на той момент. І він мені каже, все, Женю ти більше не почуєш. Женя десь вже там за кордонами України. І, власне, всі
їх 16 чоловік на той момент. Вони всі там чи в Криму, чи в Європі, чи в Росії. Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, чому бранці? І ви вже сказали, що це соціальне кіно. Ну, це політично соціальне кіно. Чому саме таке? От, що для вас, що було взагалі саме важливе при створенні цього фільму? Розібратися мені хотілося саме. Це кіно не про Майдан, все ж таки. Я от чесно вам скажу, тому що Майдан – це такий вибух всього і одразу, чого не було на той момент, якби такого, скажімо, нас. Це таке народження певної такої і громадського суспільства, і справжнього такого реального вже культурного контексту, і там політичного, там, ну, взагалі, і художнього якогось там, що відбувалося на той момент. Це дуже-дуже багато аспектів. Тобто ми хотіли розібратися, що відбулося ранком 20 лютого, як ми йшли до цієї події, і як після цього взагалі розвивалося суспільство і через саме наших героїв. Щоб ми якось так, ну, через емоційну причетність саме через героїв до цих подій зрозуміти оцю всю історію. І бранці, ну, по суті, оці хлопці, яких там вони там полонили на 5 хвилин, да, навіть менше, я так розумію, тому що, по суті, він у нього забрав цього дубця і щита і відпустив, ну, як відпустив, сказав, йди, і там вже навіть, ну, якщо ви ж кіно бачили, що там навіть той був так настільки розгублений, що він побачив якогось офіцера іншого підрозділу, якому сказав, от ваш хлопець, він там щось його забрав, і вони втікали вже після того, коли там робили беркут коридори. І Саня цей поставив цього щита, дубця поклав під стіною, тому що йому теж він був не потрібен. Власне, це бранці – це певна умовність, тобто бранці, скажімо, цієї ситуації і з того боку, які опинились в форматі, насправді, які вони навіть на той момент не усвідомлювали, розумієте? Насправді, те, що відбувалося 18-го, 19-го і 20-го, це не було вже протистояння, це була війна, це були бойові абсолютно дії. Причому саме філософія цієї війни, вона вже почалась, власне, вже з початку Груші. Тому що на той момент вже питання стояло, в принципі, часу, коли з травматичних засобів перейдуть просто до вже, скажімо так, ну не тактичної, але вогнепальної зброї, там, тому що тактична зброя, в принципі, була досить складно її знайти з точки зору повстанців, наприклад, це відбувалося. З точки з боку силовиків, це моментально вже 18-го, тобто вони вживали тактичну зброю, і ця зброя з'явилася знову ж таки в руках завезених з регіонів хуліганів. Ось. Тобто це була війна, але ці люди, коли там знаходились, по суті, вони ще думали, що вони насправді, що вони вже ще межу цю не перейшли. І ми маємо це усвідомити насправді і дивитись на ці події, якщо казати про певну кількість дійових осіб, які там були з того боку, швидше не як порушення там повноважень службових чи перевищення, знову ж таки, скажімо так, тобто, ну, не перевищення, а швидше перехід усієї межі кримінальної допустимості того, що робили протестуючі, а саме з чітко з розумінням того, що ці люди були в якості бійців, які сторони, які протистояли одна іншій. І тобто це, в принципі, те, що там відбувалося, треба все ж таки до цього Ну, власне, в нас немає таких людей, на жаль. Тобто у нас військовий психолог – це досить така, скажімо, назва швидше. Тобто людей з хорошим досвідом саме праці з психолога військового. Тобто, наприклад, коли ми стикнулися з цією ситуацією, ну, ми так розуміли, що, в принципі, ці питання, які піднімає фільм, вони дуже, так скажімо, неоднозначні. І, по-перше, ми знайшли хорошого адвоката для Бубенчика. По-друге, вона сказала, що мені треба судова експертиза психолога.
військового. І ми почали шукати. Ми знайшли, вийшли на певного професора з американського. Я зараз не буду вам казати, хто це, бо це дуже треба довго шукати, я не пам'ятаю. Ця людина з потужним досвідом, він викладає в університеті в Америці, він якби очолює певні, в них там по Штатах існують, скажімо, групи, які займаються саме військовими психологічними проблемами, тому інше. Він виступав експертом на багатьох, ну, не зовсім подібних, він сказав, що це унікальне те, що відбулося на Майдані загалом. А тобто виступав саме як експерт там щодо військових в Азії, власне, де в нас загалом американці постійно щось там відбувається. Ну і власне, в Сполучених Штатах по відношенню їх дій, коли вони повертаються, опиняються на цій ситуації. Тобто і він чесно нам сказав, що насправді те, що зробив Бубевщик, це абсолютно є з точки зору, скажімо, тих подій, операція, яка була проведена з максимальною, так скажімо, віддачею, тобто він, якщо б це робила, наприклад, людина непрофесійна, то швидше за все б вона вбивала, намагалася б вбити кожну цією кулю, яка була в автоматі. Розумієте, і слава Богу, що там саме автомат попав в ці руки, а не в якийсь, наприклад, того ж Поросюка, який там десь недалеко в той же момент знаходився. І людина, усвідомлюючи, що вона, чого, які завдання вона перед собою ставить, і як вона це зробила, це говорить про те, що він, ну, там, знешкодив двох, наскільки це відбулося, це там, от якраз, якщо казати, що вся ця подія, вона покрита таким певним потужним чадом, через який досить тяжко розгледіти, що, ну, як зрозуміти, да, хто ці люди, що вони робили, там снайпери, не снайпери, то саме цей момент відступу силовиків – це просто чорна діра. Тобто і якусь інформацію звідти витягти взагалі тяжко. Ну і, власне, те, що він зробив, воно, в принципі, була абсолютно така потужна, хороша, розроблена з точки зору, знову ж таки, військового акція, яка дозволила завдяки, в принципі, досить такій незначним втратам, по-перше, ну, деморалізувати там більше, ніж там 300 чоловік на той момент стояло, цих силовиків. Я не знаю, ну точно, знову ж таки, невідомо, тому що навіть невідомо, хто там за підрозділи були. Розумієте? І, по суті, це з точки зору американського права, ну, взагалі, по факту це все виправдано. Тобто він робив вчинок, який мав би припинити кровопролиття подальше. І єдиний момент, що це в нього якби якась незареєстрована зброя. Тому що це, ну, якби за це, в принципі, в Штатах можна притягнути, ну, до якоїсь там кримінальної відповідальності. Ось. Одразу багато питання. Давайте до іншого запитання перейдемо. Ну, а можна все-таки так, да, это, потому что это, ну, важно. То есть он в итоге не сел, этот человек, у него адвокат. Ні, ну як, ну по факту, як не сіяв, ну, ну, по суті, розумієте, що, от я вам, да, про Івана, я розказую, що відбувалося на той період, ну якби я дуже багато спілкувався з різними. Ні, я просто розказую, дивіться, це була потужна істерика, як з боку протестуючих, тобто вже повстанців на той момент, так з боку силових структур, яка нагнітала, місяцями це зростало, зростало, і коли це почало відбуватися, то поранених чи мертвих, ну мертвих везли, що з ними вже так, але поранених дуже багато просто не везли до лікарень, їх переховували, тому що боялися, що зараз знову ж таки прийде вже армія і почне просто, так би мовити, арештовувати, добивати ось цих повстанців, які, ну, не повстань, ну, власне, людей, які буквально там дуже ж багато просто приїхали, вони вже опинилися зразу і зразу там пішли нагору. Ну, наприклад, той же ж Клочко приїхав з товаришем з Харкова. Вони вдвох туди приїхали, Клочко приїхав не перший раз, здається, другий чи третій виходило в нього, а його товариш теж біолог, трохи старше, він, здається, викладач. Він вперше раз приїхав. І буквально навіть доби не пройшло, як цей його товариш отримав 3 поранення кульових. Причому різних діаметрів, ну, кулі, так, якби так в них там вони з'ясували. Тобто це просто так моментом відбувалося з людьми. А я вже не кажу. Тобто ці люди,
були, в принципі, в стані, тому що ну, вони, ну, якби, це була така потужна психіка, ну, тобто вони знаходились... неадекватному розумінні того, що відбувається. Але з того боку, я вам розказую, я секундочку, з того боку силовиків теж була потужна істерика. І тому я до чого кажу? Кажу, що насправді даних про загиблих реально взагалі немає силових структур. Є, ми робили запити. Ми робили там через адвоката, вона, в принципі, така впливова людина, то по суті є ось доклад міжнародний щодо розслідування злочинів на Майдані, де з усної репліки одного з офіцерів внутрішніх МВС, взагалі, здається, йдеться про те, що загибло 4 силовика в період з... десь пів восьмий до щось початку десятої. Як все сталося, де все сталося, що з ними відбулося, в принципі, по суті, ну, невідомо. Все, що він каже, що це були люди, один застрелений з рушниці, а троє застрелені з пістолета з рівня землі. Тобто, з іншого боку, коли я спілкувався з цими ж беркутовцями, я в них питався з'ясувати, хто тоді стояв в моноліті, хто ці люди були, які були стояли там. І вони сказали, що, в принципі, вони теж цього, ну як, вони не знали, да? Тому що там все ж коригувалося згори, але, по суті, судячи зі всього, там стояли якісь ППСники, там один із, скажімо так, не київських підрозділів. І він пояснив, чому навіть ППСники були кращі, ніж там київські, наприклад, беркутівці. Тому що, каже, в Беркут, ну, це зарплата 4 тисячі гривень. І здебільшого в Києві це дуже смішні гроші. А вже, там, наприклад, навіть 3 тисячі гривень там, в Чернігові – це гроші. І в нас, каже, не потріб всякий йде на Беркут. Тому що, ну, якби, там, хто піде нормально і здоровий дядько працювати за такі гроші в якусь от таку паскудну роботу. А в провінції, наприклад, навіть в ППС йдуть люди такі абсолютно здорові, там, стрижені. Вони були значно ефективніші, ніж, хоча не мали нібито професійної цієї підготовки, яку мав Беркут, стояли там на передовій, власне. І тобто там, але хто там стояв? Тобто вони стирали все. По суті. І йдеться про те, що, можливо, там, чи загибли ці люди, про яких розказує Іван, чи поранені вони. Швидше за все, думаючи про те, що це може потім відбитися на подальшій долі їх рідних, чи цієї людини, яку поранили в цьому місці, швидше за все, це все було потім оформлено дещо по-іншому. Тобто, що цих людей не стояли на Майдані, що їх там не було, що вони десь там загинули, мовно кажучи, там, на під'їжджаючи чи виїжджаючи з Києва щось. Ну, я не знаю. Тобто, по суті, це ж самі мені офіцери про це так, як теж так думали, казали, що, в принципі, ну, так подумати, ну, от, щоб людині погано не було потім, щоб не було помсти там конкретно чи взагалі загалом от, цим силовикам, які там знаходилися. Здравствуйте, Олег Срібник, 057. Я хотел уточнить, у вас ваш герой фильма, который рассказывает про то, как он ходил по Майдану с автоматом Калашникова, да? Насколько, как он согласился вообще принимать участие в съемках? Потому что достаточно противоречивое интервью, которое вызывает, да, и массу вопросов. Яке саме интервью? Про що ви говорите? То, как он рассказывал про то, как, где он находился. Ну, ми його дуже довго знімали. Ми знімали до того, як він виступив в ролі оці наші, якби конкретні. Тобто в Пісках їздили, там познайомились з ним. Те, що розказують, що він, яким чином там щось таке, це чутки були. По суті, від інших там бійців цього підрозділу «Дніпро-1». Які теж там частина з них була просто в той же час на Майдані. Та? Але, ну, якби, ну, ми всі, в принципі, знаєте, знаходимося в такому дивному стані, коли ця травма радянська, вона сидить в людях дуже потужно. І навіть ми, там, умовно кажучи, документалісти, там, якось боїмось за те, що це не можна казати, про це не треба говорити, це може споплюжити там, світлу пам'ять, там, чи уявлення про цей Майдан, там, чи ще щось таке, чи можуть покарати людину. Там. Тобто в нас сидить оця совкова уява про те, що от є реальність, а є те, що ми хочемо. От ми маємо всіми силами, можливо, навіть там, щось замовчуючи, про щось, ну, якби там, не розказуючи,
оце якби от зберігати. А правда, ну не правда, ну як правда, ну а ця брутальна реальність, вона нам не потрібна, розумієте? І тобто, по суті, я побачив, він дав інтерв'ю львівському телевізійному каналу. Це було більше, ніж рік тому, на якому він все розказав. Це не ЗІК, це не там, тобто, ну, такий маленький провінційний канал, де він виступив. Вони про це там трохи порізали його, що його дуже сильно обурило, тому що він якби розказав все, як є. Вони там зробили так, що він тільки бігає між щитами, стріляє по в рівень коліна, там в цей, як він називається, моноліт. Да? То взагалі виглядало так, типу він каже, ні, тільки один був автомат, ні, я тільки стріляв по ногах, там, знаєте, тобто воно виглядало абсолютно, знаєте, що його, ну, тобто якось трохи дивно. Я зрозумів, що він якби готов, ну, він оприлюднює це, він не, тобто з ним, по суті, не треба казати, ну, розкажи нам, ми це робимо про це, він вже розказав. Просто до нього треба приїхати, поговорити і зрозуміти, наскільки це правда, тому що на той момент, я ж кажу, все це покрито, як все чорна діра. І, скажімо так, чи не це фантазії його, чи він взагалі там свідомий, як, взагалі, як людина там відповідає психічно здоровому, ну, якомусь формату. Тобто і ми по суті, ну, ми рік його знімали, щоб зрозуміти, наскільки це є, якби його, ну, оця його історія, наскільки вона, скажімо так, не є його особистою фантазією, м'яко кажучи, розумієте? І, в принципі, ну, він вважає, що він насправді зробив те, що він мусив зробити, будучи не просто там, типу, борцем з Януковичем, а професійною людиною, ну як професійною, тобто він мав там бойовий досвід, він має певні свої знання, і тобто він, ну якби, по суті він вчинив, і він не стидається того, що він вчинив, він якби, і він вважає, якщо я зробив правильно, чому я маю цього боятися? Ну, з юридичної точки зору, ви розбиралися, які наслідки, ну, можуть як, бути розумієте, конкретно для всі, цієї людини? З ким ми починаємо про це говорити саме з кримінальної точки зору, вони кажуть, розумієте, 2 роки, жодного судового рішення, пов'язаного з подіями на Майдані, немає. Ні по відношенню, не те, що там розстрілу там, і Беркуту, ні по відношенню, там, умовно кажучи, цих суддів, які там судили людей за те, що їх там ловили в якихось шоломах. Да? Ні по відношенню до гаїшників, які там забирали права в людей, тому що вони їздили там свого часу цими колонами. Жодного. Тобто не існує чіткого окреслення взагалі, що тоді відбувалося. Воно все тягнеться, його немає, просто це принциповий момент. І вони кажуть, розумієте, те, що він зробив, абсолютно можете по-любому трактувати, розумієте? По суті, чи він герой, який там припинив кровопролиття і просто переламав хід історії, чи він ну, людина, яка абсолютно якби так цинічно, як маньяк, почала вбивати, просто користуючись тим, що в нього є в руках автомат. Тому що якби це досить така історія. Ну, з іншого боку, ми досить багато, знову ж таки, ми там заділи цих наших суддів. Василенка, професора, який був єдиним суддєю на Гаагському суді в Україні, які там Мілошевича вони вирок виносили там. І, ну, якби там йдеться про, насправді, якщо казати по там букві закону, то на той момент, коли це все відбувалося, вже двічі була абсолютно знищена Конституція України. Спочатку в 2010 році, коли Янукович прийшов до влади, він повернув абсолютно, якби не вже якби без, скажімо, потрібних для цього, як це називається, коли там руками голосують, ну, якби з порушенням всіх норм саме там Верховної Ради цього голосування, повернув стару Конституцію, а 16 січня взагалі відбулося просто, це вона порушувала основні статті прав людини, ці закони, які вони прийняли. Тобто вони були поза законом, вони узурпували владу, вони були, ну якби, по суті, з юридичної точки зору, абсолютно не мали права, скажімо так, називатися керівництвом країни. І по факту, якби, знову ж таки, відносно там міжнародних там всяких, як це, історій, то, ну, є 5-та стаття Конституції. Право на повстання, мовно кажучи, право захищати свою свободу.
Навіть там є ця міжнародна норма, в якій є, якщо, тобто, якщо там, ну, там я не буду цитувати, тому що там ми буквально вчора була дискусія, Василенко просто дуже багато з цього приводу розказував саме, що навіть там є момент такий, що не просто має право людина захищати свою свободу, не просто народ має право на повстання, а він зобов'язаний це зробити. Ось така от, якби, там нюанси такі. Це міжнародне право. Ми досить далеко від міжнародного права. Два роки пройшло тут з подій. Тут є принциповий нюанс. Тому, знаєте, я і запитав, які наслідки, чи ви прораховували, що може бути з цією людиною в цих реаліях зараз? Ну, тому що ми бачимо, які процеси відбуваються. Ну, дивіться, яка ситуація. Ми нічого не можемо прорахувати. Ми, оприлюднювши це, і Іван там, якби, там, Станко там в нього там зустрічалась, брала інтерв'ю там свого часу, я не знаю, війшло це в монтаж, який вони робили з ним чи ні. Він сказав, я, якби, він каже, от ви ж, от таке, чому ви не пішли в прокуратуру, там, не розказали цього? А він каже, я не піду, тому що я вважаю, що ці люди, якби, не є суддями, вони є нелегітимними, їм немає довіри. Я хочу винести свою дію на суд народу. Mm-hmm. Що, ну, якби так. Дуже красиво звучить. Ну, де той суд на... Ну, розумієте, в чому ситуація? Ми прораховували, ми розуміємо, що насправді ми маємо підвищити, оприлюднювши цю історію, саме ціну, яку будуть платити, наприклад, скажімо так, я не знаю, там, слідчі прокуратури, коли вони почнуть хапатися за це право. Тому що, по суті, якби, ну, там взагалі нічого не. От є тільки його розповідь. Ні зброї немає, ні набоїв немає, немає навіть людей, про яких він розказує. Тобто офіційно немає взагалі навіть поранених, яким там в рівень коліна він стріляв. Їх просто немає, вони не зафіксовані, цього всього немає. Воно все... Свого часу було, певно, можливо, воно могло з'явитися, якщо б там справді були якось влада, ну не влада, а ці слідчі органи щось там приймали, якісь там робили щось. Тому що, ну, коли втекли силовики, будинок СБУ був абсолютно пустий майже 4 доби. Туди просто взагалі ніхто не приходив. Там стояла тільки охорона і все. Так же багато відділків по всій Україні, міліції, тобто вони просто перелякалися, розумієте? Чому вони перелякалися, як ви думаєте? Чому вони не робили там якихось тих правових якихось дій, які б вони мали робити, там, знаходячись? Ну просто, реально, ну чому цього не відбулося? Ці люди, ну в принципі, вони себе дискредитували абсолютно. Ось. І зараз про це, я ж кажу, треба говорити не з позиції кримінальної, якби, відповідальності, а з позиції того, що це була, от просто людей довели до того, що вони з того боку були люди, хороші, погані, різні, але вони вбивали один одного, і в них була, якби, головна ідея вже на той момент вбити більше з цього боку, і щоб з нашого менше загинуло, розумієте? Тільки в одних була в певні моменти один автомат, а у тих була там, розумієте, все, що хочете. Хоча не всі, якби, піддалися на цю, якби, істерику. Я просто дуже довго спілкувався з Беркутом, я, в принципі, розумів психологічний момент, чому так відбулося. Вони не отримували наказ стріляти, повірте мені. Їм надали наказ зупинити наступ і зробити коридор, щоб вивезти цих внутрішніх війська. Але вони 2 місяці сиділи зі зброєю вже бойовою і з наказом стріляти, якщо будуть штурмувати Верховну Раду. І вони сиділи і думали, що ми будемо робити? От зараз прорвуться на груші, прийдуть і будуть нас... Що ми будемо? Ми будемо стріляти? Ні, ми не будемо стріляти, вони вирішили. А якщо вони будуть нас зброю забирати, ми будемо стріляти. І вони от 2 місяці там сидять і знаходяться в цьому дуже такому стресі потужному. Розраховуючи всякі ці свої там тактичні моменти, як вони будуть діяти, стратегічні якісь речі. Тобто вони були абсолютно на той момент дискредитовані, а відбулося зовсім по-іншому. Не до них прийшли, а їх кинули туди. І коли вони туди прийшли, я так розумію, що просто їх зірвало в них, як це, дах, кажуть. Вони просто оце напруження, воно вилилось в те, що вони просто стали стріляти абсолютно там по якимось міфічним людям, які йдуть до них, щоб їх вбити. Тому що рік минув, я зустрічаюся з цими беркутівцями, мені розказують, так ми ж бачили, там стояли в них ці мінометні установки, конструкції, ці труби, ну знаєте, там міномет. Я їм кажу, хлопці, це не міномети, це ці, як вони називаються, картопляні гармати, ну, якби гарматки, такі повітрям там
в них кидаєш, воно там кудись там летить, воно, правда, дуже, ну, я розумію, воно так ефективно виглядає, коли це робиться, але насправді воно ніфіга не дає. Тобто воно там улітає і абсолютно не, жодної якби, там, прицільності немає ця історія. Ось, ну, да, каже, а хіба це не були міномети? Нам розказували, тобто вони жив, рік минув, і ці ВВшники, цей Беркут знаходиться майже в тому форматі уявлень. Про те, що там відбувалося в цьому, в цій істериці і міфі такому потужному, до сих пір. Ну, власне, як і певна частина суспільства, яка знову ж таки вважає, що там 700 чоловік згоріло в цих проспілках, чи ще щось таке інше, розумієте, що є неправдою. А от у вас у фільмі є люди, які, ну так би мовити, з іншого боку барикади, ці молоді ВВшники, які тепер в Нацгвардії, і цей чоловік, я, ну, чесно кажучи, не дуже зрозуміла його посаду, який показує фотографію. Ну, тобто це люди, які були по інший бік барикад в певний момент. А наскільки вони легко, ну, як вони йшли з вами на контакти, чи важливо їм було донести свою точку зору? Ну, як? Ну, це час. Насправді це час, ти знайомишся з людьми. Спілкуєшся, вони якби більш-менш розуміють, чого ти хочеш, розуміють, що ти там, наприклад, обіцяєш якось ти обіцяєш завжди це, розумієте? Вони, але для того, щоб вони зрозуміли, що ти справді не будеш маніпулювати якось там цим, що вони будуть робити, ну тобі розказувати, да? Це час, і по суті, якби ми з цими хлопцями, як ми їздили не просто так, що ми там приїхали, давайте хлопців познімаємо. Ми приїжджали на декілька днів. Ми приїжджали знову ж таки з оцим офіцером. Загалом він спочатку спілкувався з ними, розумієте, не всі йшли на контакт, знову ж таки. Тобто це було ці люди, які з нами спілкувалися, вони були абсолютно, як скажімо, вже, ну, не були упередженими. Ми пройшли певний же час до того. І ще я можу сказати, насправді в них якби оця їх правда, яку вони не можуть розказати, вона дуже їм складно, насправді, з нею. Тобто, по суті, вони нам розказували, тому що в них вперше про це питали. Ну, на рівні, ну, я кажу, не журналіст, а взагалі, я так розумію, що, по суті, з ними навіть частково треба було проводити якусь, ну, роботу психолога, цього не відбувалося. Тобто, для них це, ну, тягар. А скільки це часу? Бо мені завжди цікава механіка документального кіно, коли людина, вона в кадрі розслаблена, вона, ну, нормально, відверто говорить. От скільки часу проходить, ну, я розумію, що немає якогось рецепту, але все ж таки, скільки часу ви проводите з тими людьми, з якими працюєте, от з цими хлопцями молодими, наприклад? Ну, з хлопцями, звичайно, ми не проводили так скільки часу, як з нашими головними героями, але, наприклад, там ми приїхали в цю миколаївську частину, ми там, здається, там більше 3 діб сиділи в них, розумієте? Тобто вони в принципі, якби, спочатку вони мають зрозуміти, що це не просто журналісти приїхали, що це документальне кіно, що це не зараз, от буквально вони скажуть, а воно потім буде там завтра в ефірі десь, що це там через рік десь з'явиться. Якась певна така усвідомлення, ну, якби, за рахунок цього це такий є, якби, виходить, я б сказати, маневр, тобто вони, оця упередженість до преси, насправді вона потужніша. Насправді це журналіст, це, ну, матюк, я думаю, дуже вже от для всяких оцих силових структур, як і тих, які були в нас, і так і зараз цих бійців АТО, які весь час розказують про те, а потім дивляться сюжет, і цього немає, наприклад, в кадрі. Це, ну, це на рівні образи навіть вже так. От журналісти приїхали, розумієте? Тобто ти якби уникаєш якихось певних таких упереджених речей, які, в принципі, існують. І потім вони починають з тобою вже спілкуватися, як, в принципі, швидше з людиною, ніж представником мас-медіа. Да? Це може, ну, це, але, ну, знову ж таки, ти треба все ж таки стукатись в ці двері, які ти розумієш, що вони відкриються. Тому що, ну, є певні люди, яких ти розумієш, ну, як там, знаєте, це ну, не вийде з ними до якось війти в якусь таку більш-менш щиру розмову. А от ці люди, вони видно, що вони ображені, і їм складно. І як ви думаєте, чому вони ображені на тих людей, які були, ну, які в такій ситуації, відносно в такій самій ситуації опинилися, як вони, а не на тих, хто став причиною всього цього? Там є дуже простий момент, розумієте? При всьому при тому, що ці люди, молоді люди, вони там підлітки і дуже молоді люди. Так чи інакше, вони були вже в форматі, в принципі, такого, я б сказав,
Ну, вони не просто були громадянами, звичайно ж, на Майдані, вони були військовими, вони були якби в форматі постійної, так би мовити, такого агресивного, ну, не фізичного спочатку, звичайно, але все одно якогось такого певного агресивного ставлення протестуючих до них. І, по суті, так чи інакше, кожен з них на певному моменті став, скажімо так, воїном. Тобто вони щиро хотіли перемогти Майдан. Абсолютно. Вони щиро до сих пір вірять, якщо б їм дали наказ, вони б там в січні просто б його б там зачистили. Що це просто, от, знову ж таки, секуни наші командири і все таке інше, а треба було йти і там любою ціною, значить, перемогти. І вони програли. Для них це поразка. Поразка як, ну, ну, тобто це поразка, як от там чоловіка, да, якого там він там пішов, щоб набити пику якомусь своєму там противнику, і на очах його цієї дівчини, зараз якої це відбувається, він потримав, його побили, і він якби програв. Тобто, він, тобто це приниження. Вони принижені. Вони не розуміють насправді, що вони не, ну, тобто, що вони стали швидше таким ресурсом, який там по суті дуже абсолютно бездумно і жорстоко використовувався. А ну, вони вважають, що вони люди, які от мають справу бути такими, і вони і хотіли все ж таки, от я ж кажу, перемога. Да? А перемоги не було. Вони, ця поразка для них дуже така болюча. Спасибі. Колеги, чи є ще запитання? Володимире, в мене ще декілька запитань. По-перше, я читав про те, що в декого було бажання, щоб фільм не виходив. Так? Розкажіть про це, будь ласка. Чи... Ну як фільм не виходив? Ну, щоб ви його не випустили. Значить, насправді в нас якби велика проблема, це наше, скажімо, на державному рівні існуюча, скажімо так, медійна політика. Чому переміг Майдан? Ну, тому що там люди влучніше кидали коктейлі Молотова, там, чи там ще щось таке відбувалося. Він переміг, тому що насправді він абсолютно репрезентував абсолютно іншу, скажімо, інший образ. Сучасний, модерновий і абсолютно, скажімо так, не жодним чином не, навіть не співвідносний з тим, що репрезентувала офіційна влада, маючи потужніший ресурс. Телебачення, газети, ну взагалі можливість навіть там блокувати все, що там їм не подобалось. Тобто все одно саме цей образ і переміг, по суті. Тому що він був практично безальтернативний. А оця якби школа радянської пропаганди, яку використовувала влада, власне, вона якби, ну, вона абсолютно вже не на часі, вона не працює. Вона по факту є, скажімо так, вже, ну, там, тобто це минуле сторіччя, як мінімум. Але знову ж таки, ми маємо зараз такий момент, коли існує Росія, яка має потужний ресурс, людський, грошовий, і вона саме працює, знову ж таки, в стилі цієї радянської пропаганди. По суті, те, що вони витрачають скільки зусиль, воно просто, ну, по факту є мізер. Тобто ця пропаганда, вона працює швидше, як, знову ж таки, так, знаєте, як щиталочки, коли там біжить рота солдатів, вона там себе піднімає свій бойовий дух. Тобто для певного кола своїх адептів, які от вважають, що це правильно. Але Україна, в принципі, зовсім вже в іншому стані знаходиться. Але, знову ж таки, наші оці персонажі від адміністрації президента чомусь вирішили, що вони саме на цьому полі пропаганди мають воювати з Росією. Тобто, абсолютно, скажімо так, конструюючи певну реальність, яка там, на їх думку, є саме тут зараз потрібно там уявлень про Росію, про Україну. І, тобто, вкладаючи в це свій ресурс, вони можуть подолати на цьому полі, знову ж таки, той же ресурс, який там та Росія має, наприклад. Вони, ну, це ідіотизм. І, по суті, в концепції пропаганди, те, що говорить Іван, його не має бути.
Розумієте? Воно, як не дивно, і існує в такому ж форматі, тому що, наприклад, пропаганда Росії розказує про, там, про десятки людей озброєних, яких просто стріляли снайпери там, і все інше, які там на Майдані знаходились. Водночас ці люди взагалі в них там інколи є представниками просто спецслужб з американськими паспортами. А в нашій пропаганді існує певний такий образ такого... дуже мирного, дуже чистого, дуже такого, скажімо так, абсолютно теж полишеного в певній мірі реальності уявлення, ну як вони будують це уявлення, про те, що відбувалося на Майдані, розумієте? Тобто це така полярність абсолютна, і там Іван, в принципі, є якби персонажем, який дещо не відповідає тій концепції. І по суті вони дуже, якби, ну, вони, ну як це ж, от, ми ж подарунок ворогу робимо. Ось. Розумієте, їх це дуже якби збентежило. Ми зустрічалися, розмовляли, я їм намагався пояснити, але навряд чи їм пояснив, що кажу, ви люди добрі. Ви якби ви абсолютно якби загралися в Фейсбук тролів. Ви просто оперуєте тими речами, які по суті є, ну. Вони, ну, да, вони емоційні, але здебільшого боку вони просто вони не формують уявлення. Вони, якби, в принципі, є шкідливими. Тобто ви втрачаєте абсолютно довіру, якби, як от цього, ну, власне, суспільства, яке тільки що народилося в Україні. З ним не можна так, йому не можна так розказувати про речі, тому що воно, якби, тут живе, воно готове, воно взяло вже відповідальність за цю реальність. А ви їх нас хочете повернути в якісь 70-ті роки і з ними так працювати, як там свого часу, там, знаєте, там, радянська пропаганда. Ось. Я відповів на ваше запитання. Відповіли. І ще, ви зараз казали про те, що ці бійці, вони відчувають приниження. Ви багато людей, я так розумію, бачили, які потім воювали, і взагалі бачили багато. А, я можу сказати, так. Що, наприклад... Чи можна да, я закінчу? Да, будь ласка. В чому запитання? Чи бачили ви тих, хто спочатку стояв на Майдані проти протестуючих і зрозумів, що там відбувалося насправді, по-перше, з беркутівців або, скажімо, ВВшників. І друге, який рецепт, чи бачите взагалі ви рецепт того, як їм подолати це відчуття приниження? Дивіться, яка історія відбулася. Одразу за Майданом почалась антитерористична операція, яка, в принципі, певним силовим структурам, представникам певним і навіть цим же срочникам, яких там задіювали не так, ну, звичайно ж, як добровольчі батальйони, позбавитись оцієї, якби, от, як поразки, по суті. Тобто їх ось ця ідея, що ми воюємо за Україну всі разом, вона якби дала можливість якось перейти в цей етап. Кримчанам не дали. Вони були, умовно кажучи, в них, я так розумію, крім цієї поразки на Майдані, була поразка саме того, що вони так досить ганебно тікали з української землі, з Криму. Уявляєте ще, які там наслоєння до цього відбувається? Це просто я так, шизофренія абсолютно. Але їх, по суті, вони були, скажімо, не пускали їх в АТО навіть там бажаючих, хто хотів піти, щоб типу там якось себе там проявити. По суті, тому що до них було ставлення до як, ну, буквально, ну, скажімо, людей, які є абсолютно деморалізовані, і вони не були цікаві командуванню. І власне, чому їх, я так розумію, від нас і ховали, тому що все боялися, що вони зараз почнуть щось говорити, що там кине там тінь на добре ім'я Національної гвардії, розумієте? Ось. Що з цим робити? Ну як? Ну все ж таки вони молоді люди, розумієте? Все ж таки вони, в принципі, здебільшого вони, я так, в розмові з ними, вони там, якщо хотіли залишитися в міліції, то навряд чи залишаться в ній. Вони, ну, суспільство має, в принципі, брати на себе відповідальність за такі речі. Але в першу чергу, якщо суспільство не сформує якусь певну концепцію, правдиво, не якусь там, знаєте, міфічно-ідеологічно-пропагандистську, а справжню про концепцію осмислення того, що відбулося тоді, яка буде наближена максимально до реальних речей, то там знайдеться місце, де для всіх майже, розумієте, хто був учасником і хто отримав певну травму на той період. Тому що, ну, це травматист цієї події, він же ж потужніший, розумієте? Суспільство зараз абсолютно теж себе відчуває зрадженими, приниженими, тому що вони
там жертвували всім, йшли там спочатку на Майдан, потім йшли на АТО, і, а по суті, от нема. Немає змін, немає реформи системи. Система залишилась, вона якби і чхати вона хотіла на їх героїзм. Дякую, дякую дуже велике. Для тих, хто не подивився сьогодні з нами фільм, але хочу його подивитися, нагадаю, що він виходить в український прокат 25 лютого, а в Харкові його побачать глядачі першими з 21 по 24 лютого у кінотеатрі 8,5. Дякую. Прем'єра завтра. Прем'єра завтра. Так, прем'єра завтра. Добре, дякую, всім дякую.